зручно, просто та швидко. Проєкт «Митниця онлайн», пілот, реалізований на Закарпатті, презентував очільник митниці краю в Ужгороді. Каже, митниця у смартфоні – це не тільки про цифровізацію, а про людей. Черги, правила перетину, контактні дані, правила переміщення товарів, інфраструктурне облаштування пунктів пропуску, їх місце знаходження, наявність тих чи інших послуг, також реалізовані найпростіші зараз послуги онлайн прямо на цьому порталі, заповнення гуманітарної декларації, декларування транспортного засобу, перевірка автомобіля по ВІН-коду чи калькулятор розмитнення тощо. І одна з важливих функцій – це можливість зв'язку з митницею 24/7. Проєкт передбачає доступ до актуальної об'єктивної інформації для прямуючих за кордон. Адже щодня півмільйона людей перетинає кордони Закарпаття через 19 пунктів пропуску з 4 країнами Європи. Поряд з іншими глобальними проблемами, там чергами і так далі, як доступ до інформації, до оперативної інформації. Наприклад, перед день католицького Різдва пункт пропуску Волок вимкнений електроенергію. Стоїть черга в черзі, сім'я з Харківської області, троє діток, які 2 години стоять і не знають, коли буде вимкнене світло, коли відновить роботу пункт пропуска, а він працює всього до 8 години, і скільки їм стоять. Це не поодинокі випадки, це лише один з прикладів, які спонукали нас до більш глибокого вивчення ситуації. Інформація в один клік. Дані за стосунку щогодину оновлюються про ситуацію на пунктах пропуску. Черги, час очікування, графік роботи, особливості. Та інші проблеми, такі як відсутність доступу до контактів митниці, підрозділів митниці, пунктів митного оформлення і так далі, і тому подібне. Складність у пошуку простої, чіткої, зрозумілої інформації чи роз'яснень про правила перетину кордону, про правила переміщення вантажів, транспортних засобів, про правила оформлення, митного оформлення тих чи інших товарів. І в цілому загальна складність, важкодоступність більшості митних правил. Окремий блок для підприємців. Також можна записатися у чергу до митного брокера, подати декларацію онлайн, показані зразки заповнення документів та калькулятор розмитнення. І ще розділ «Типові запитання для громадян» і роз'яснення. До прикладу, що можна перевозити, що ні, за яких умов, документи, вимоги перевезення тварин тощо. Прості, зрозумілі, в кілька слів, в кілька речень роз'яснення про ті чи інші запитання, які часто виникають при перетині кордону або при митному оформленні, як на кордоні, так і на внутрішніх митних підрозділах, саме для громадян. А ще можна звернутися до митного органу зі своїм запитом. Це буде свого роду фідбек для митниці, для вдосконалення роботи. Цю інформацію моніторять оперативні чергові 24/7. В робочий час вона попадає до відділу звернення громадян. Мінімальний час опрацювання, якщо це термінове негайне запитання, до 4 годин. Будемо контролювати це настільки, наскільки можливо. Окремо створюємо програмний комплекс, який буде відстежувати якість, швидкість і оперативність опрацювання таких звернень. Знайти застосунок можна тут – zk.customs.gov.ua. У планах розповсюдити QR-коди у громадських місцях та на знаках перед митницею. 3 місяці тестуватимуть, потім проаналізують, далі допрацюють і рекомендуватимуть для загальнодержавного користування. Пілот – це перший крок для роботи митниці по-європейськи.